Світла нет, лампочка побурили, ці що? Так, нафта закінчила в лампі, та що, то свічка та не світить, ну як світить? А ну, включіть світло, Боже, я до того на доки гутях не бачив, всі двері були позамерзані у тому, упевнити. Ледве натяг вина, найникай щось нагадила. О, та це твій, я тихотів по ночі, ти вся ще на темноті нагадила. Ну, це ще... Ще місяветашки, бо сю убіг на пут, то там мало кубаска з нього. А, не бала, ти ж мало. Я уйду пак на пут, може й колядники не прийдуть, або включим світло най... Може який сусід дайде, ну. Такого не годно бути на розлобу, у нас коляднику не було. Ава, діточки, це я вже не вірую. Як і діточки зайдуть, то що? Никай, ти вся чи ночі. Добре, що шов дріє. Главное, что я... Пане Гарде, ти достаю себе десь сюди вечір. О, сусід, я якраз їм за вас говорив. Може, сусід зайде деякий. Та ви сходіть, бо то чекали мене якого. Посібно. Ну, чекайте, не іначе. Значить. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог оплотився. Ангели співають, царіє, вітають поклон, дають пастирі, грають, чудо-чудо повідають. Вінчує мене, пане Газде, сятка, впровадити в мирі, щасті, здоров'я та друг свято чекати на брої благоліт. Благая літа, літа, благая літа, літа, намногая і благая, намногая літа, намногая і благая. Ей, сусіде, ця доки запалила світло, доки, що там при свічці робила? А я стою машину, прогріваю та прогріваю. Вона вже тричі до мене кликала, а я стою та нікаю ваш облок. Це буде світло, це не буде світло. Якраз і кави сусід то. Тричте я до столу, не говорить мало. Пойде, сусіде. Може я там сяду з краю. Пойде, та я тут до вас. Знаєте, бирайте собі, бо доки ще є. Що, та це чули сте, що це стало з тим Петром? Що, та вже водку гадер пітили через соломку. Ну, не бори, і так добре, бо лічили там кухи. Або докторам казали держатися май далеко від горілки. Чуєш, жоно, бо він на базарі той на Марун. Та якийсь тим бортабний із онуку. Казав, аж так би колядав, так, знає, старинні колядки, та казав, прийми, знай би прийшли, ні? Добре, а то закликав ісьо? Та кликаю, ми не знав, чи приєбав машину. Чує, там машина стояла, ну? А то вони прийшли. No? Дайте веселити нас із святовища. Та дай ми вийти, якраз воно розгаємо. Славімо його. Рождество Твоє, Христе Боже, посія мировий світ разума, небо звіздам служащої звіздою очакуйся, тебі кланятися сонцю правди, і тебе відійти слову соти востока, Господи, слава. Христос се рождає. Славімо його! Ну, може присісти, мало. Сідайте, мало, ну, а ну, так, що ці двоє прийшли на розгоду нас колядувати. Правда, що колядуватись не знає. Ну, я вірю, що це не насуху не годні. Треба промочити, мало, гуртанки. А за нашу колядку пікницю гігерятку. Ну, та пікниця ту, я маю влада різала раз, два, видите. А ну, заколядуйте, яку колядку. Ми хочемо вам указати таку, що юбилей вже 100 років, що у нас ще... Наші прадіди та бабки співали, дуже файна стара колядка. Ну, файна чи не файна, то вам судити, або стара, то точно. Будемо відіти, ну так. Ми вас авто і кликали, файно знаєте колядова. Селена я веселися, бо ходів десь родиться. Царіє, царіє,
Ну, що вона знаєш, ні, файно коляно. Ну, за сім налийте, налийте. Повіжно ж ви на двох машинах прийшли, там шофірів і старішили на морозі. Доста, правда. Шофірів і старішили. Що ти шофіру? Ану, ще хопа не прийшов. Будьте шофіри, будьте. Ось як ти велика, це 10 на них. Дайте веселити в 60 тисяч. Дай не пам'ятаю. Шофера знають веселити. Ану, знаєте, ви ж веселити. Ну, я прийшов із своїм родичом до вашої доброї сім'ї. Я з Вареса. Дім до мого цімбури на відчурниці, на колядки та поколядуємо. А ну вияку! І я ще не відказав, бо думаю собі, Господи, з добрим цімбуром усе файно бути, усі які радісні і прекрасні дні, колися Ісус Христос родив, і ми файно кажемо. Христос рождається! Славімо Його! Христос рождається! Славімо Його! Христос рождається! Славімо Його! А ну в нашу хижу заколядуйте, тут теж ви. Нова радість стала, яка не бувала, над ретемом дзвінця ясна, світу осіяла, над ретемом звізда ясна, світу осіяла, деся Христос родив. І здівився плодив, там чоловік пеленами любогося побив, там чоловік пеленами любогося побив, пастушка з ягнятком перед тим дитятко. Дарує та щасливою всім нам господар. А маленьке запутав, ні? Маленьке запутав. Не біда, чима піхнеця запахла. Не біда, скоротили. Скоротивно мало, полідово. Піхнеця му запахла. А ну кажіть. Ну повінчуйте, так. Видно, що ви знаєте. Просине Марії, Христової матусі, даруй літа щасливіє Підкарпатської Русі. Русі, а то був останній куплет тут. Ще стародавно я то тягну, ще моя прав... За чеху прабабка співала. Прабабка ще співала. Ну, не біда, ми чуємо, а чи ви знаєте? Сиї файної красної колядки. Ну, та вінчую вам, пане Газду. Сісядки попровадити в миру здоров'я, друзі, красно дочекати. А вам, пані Газденько, доброго здоров'я. Дякую. Я дуже радий, що мій родак із королева закликав мене до себе поколядувати, а й каже, зайдім і до мого сусіда. Та ми з великою радістю до вас прийшли і за то вам красно дякуємо. Ну, так красно сідайте в нашу шпіль. Я вас знаємо як добрих шофірів, не лише сусідів та родичів. Та й шофірів. Та й шофірів. А ну, мало. І ви самі пак не зафігуйте та спорудзі по городу. Вже кредит танка пересохла і так. Нікіда, дорогінькі наші, Газдо з Газденьку. Фіглі в нашому народі, нікде бочелянник не майже не ужив у всіх труднощах, яких дарувала нам наша доля і ще за пращурів наших, і все, якби ми не знали фіглювати. А фіглів то велике діло, ні, Міха? Ану, ти, Михайло, зафіглюйте нам. Так, от оли фіглі. Єден тепер їм стійте на вулиці, стеса і свої з рибарка, такий. Що люблять на льду рибу і мати. Та каже, хлопці таке чудо відео, там дві дівкися купали, студі, лета дівкися купили. Каже, бо то бізуно буржі. А каже, та одна борщ точно, а друга ще доставає. Ей, бо ви то знаєте, ну, та ви вже старий чоловік, там добре. Май фіг не знаєте. Це було таке, ну, на Варисі, той
І спирала таксията, сперла сіла, каже в роддом. А той як учув таксиста сараку роддом, та як газанув, та летить припудрі за зберігання червоного світла. Узав на каже, чоловіче, спокойтеся, не пилуйте, я там роблю. А ну, надовсто було. Чули сте, чекайте, чули сте у роддомі акцію новорічну зробили? Яку? Не чули сте? Ні. Двох родите самі, третього дають безплатно. Ну, я буду. Ну, добре, поди спимо. Дайте, ні. Відавпак, бо нам до тут прийшли. Ви нам дають ноти сурі. Радуйтеся всі люди є, радость вам з неба спадає. Веселая нам новина породила діва сина Марія. Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія. Марія, Марія. Ступив до нас нас пасти. Веселая нам новина породила діва сина Марія. Марія, Марія. Веселая нам новина породила діва сина Марія. Пане Газдитько, рай вам повім, дуже добре пам'ятаю, як усе мені старші люди казали, благословенна та хишка, де до неї йдуть люди, особливо, особенно колядувати у сісі світлі дни, колись я Христочко народив. І дай вам Бог доброго здоров'я, Божої благодаті на довгі-довгі роки. Ми раді, що ви нас так файно приймаєте. Було таке соктаж, тепер їм читав у Фейсбуці, що вчора був день подяки. Ну, хіба дякувати треба було. Це вже по собі. Та так ми подякував кум. У сусіда, куня живе Петро, так ми подякував, що я дотепер чую. Ну, а що було? Спішив на дізель. А некай каже сараку, каже, може не спішиш. А він каже, пак спішу, каже, бо нікого не стигав. Та я му рішив помогти. Пилується. Дізелем не міг сперти, а його б сам упустив. Там стих се гнятко шитися, що й на вокзалі стояв. Та так ми дякував, що до тебе чув. Як у Курливі на стації пілував, та вобай скоро на перон пішов, а з другого боку був. Та по поїзд переліз. Так перелізав, так голову лупив, там якусь бабку звіз, уліз, от сарака, звіз йому перед очима. Та й дека коло дверів, а вона пише, спав. Дягкий вагон, 36 місць. Він каже, добре, щоб дягкий. Прямдий до Шуренко. Це у вашу стацію, повня кум. Зайшов я з ним кавель пити, бо провожаємо. А чую вже з
дзвонок тот їхній дізельський, свистить, ось ішов багет. А мій ком стоїть, каже, тікай, дуплів, спокійно, най собі свистить білет і так у мене. Та я десь як на стації собі в буфеті, усе по 50 грам закаже, а до поїзда ще далеко, ще 50 грам, ще 50 грам, так подикав за часу, о, скоро поїзд прийде через 2 по 50. Ну, ну так файно, знаєте, а ну ще по колядку, ну так ще. Чекайте, подикайте, раніше, ну, я не кажу, що нас око колядують, бо раніше ходили роути із інструментами. А що, є сюхир який інструмент? Є сюхир який? Найде ми, ану, є у вас інструмент, дайте. І бубені, гарсошка, ану, баян. Там гітара, є гітара. Гітара, гітара там є вугло, вигляйте, то. Оні, гітара тут стоїть. Ту є не гітара, є, жона десь поклала, я. На кодовому. Ану, дайте газденько. А нікаю на кодовому замкові, тут є, не знаєте, як це код називати? Фамілію треба називати, це нараз співати. Ну, так, це хижня гітара. Ні, ні, це жона мене прече, бо я дуже саме на гітарі граю. Серйозно? Серйозно. Мій кум казав, коли його звідав, на чому грає, каже, на піаніно, легко, на гітарі, легко, на арфі, ні, каже, на арфі не бавлю, бо каже, карта меже струна поскаче. Та я так, на цю гітарі бринькайку і мало упів, а так? Уже май якісь современні, це були старинні мої колядки, а це май сучасні, такі май вже май сьогоденні. Єдна з таких сучасних колядок, і всі знаєте, звучить приблизно сяк, я не кажу, що пенсетно приблизно сяк. Нова радість стала, яка не бувала, на двір теплом звізда ясна, світу осіяла. На двір теплом звізда ясна, світу осіяла. Таку дорогу далеку, ми на лиці, бо пороги, на
родича. Христос вагається. Славімо. Уйку, це прийміть нас колядувати, тютко, золотинька наша, прийміть нас колядувати. Та чого ні, та ви з нашої хиржі, факта наша. А чи звізду прийміте? Прийміте. Прийміте звізду. Глорія! Рождество Твоє, Христе Боже наш, посіявуй мировий світ разума, небо і вже звізда служаща, я звіздаю чакуйся, тебі кланятися сонцю прав. Господи, слава тебе. Христос се рождає. Славіть його. З Новим годом, добрі люди, та Роздвом Христовим. Усіх найлетить по всій крузі щирий та веселий сміх. З колядками вас вітаємо. Щастя, радості бажаємо, щоб ви у вашій хаті були і здорові, і багаті. Поникайте, яка файна в небі зірка сяє. Усі святкують Рождество. Христос ся рождає. Славіть його. І я живу в селі Хижа. Я там народилась. Стародавні колядки мамкання навчила. Колядуйте разом з нами. Усій світ найчує. Бо лиш з колядку в Рождество кругом все святкує. Старі люди так казали. Давна був такий соктар. Першими колядують хлопці, доки дівочки ще сплять. Так. Але діні на святий вечір збираються в кучки і йдуть там колядувати, де живуть файні дівочки. Ти лава, та бігати мав.
прочив, як у церкві дзвони задзвонять, на всеношної всі до церкві ся сходять. Усі три дни на Роздво. У кожної хижанської сім'ї колядують файно всі, як великі, так малі. Карачун – це символ щастя і добра. Тож будьте, люди, всі здорові на многі і благі літа. Yeah.
наші, пане Газди і пане Газдинько, у нашому селі ще є таке крутое вінчання і пожелання. Вінчую вам сись гід і на другий гід. Дякую. Ви сте жили в щастю, здоров'ю і Божій благодати. А я се начимаю по-новому, бо все кажуть ось як, традиції люди пишуть. Дотримуються, создаються нові. І ту є нинішнє вінчування, мушу по шпаргалці, бо третій раз але читав. Тобі не є. Для Подкарпатської Русі в Роздвяний час чудес вінчую. Най люди всі слова сісі тепер із радости учують. Най не нервосить тющу зять, а тюща найчастує зятя. Най прийде словом благодать до нас, сюди, на Подкарпаття. Най вшитким вшиткося вдає, ут чапа через хуст порахов, а в кого євробрахов є, най чудом стане укробляхов. Жінкам бажаю я усім, коханців щедрих і красивих. Не буде менше б, як сім у кожним тижні днів щасливих. Най шлют любовні смс, всім на мобілку часто й много. Вінчую щастя із небес, а крім того і земного. Най стигне грезна на лозі, кирти най будуть урожайні, жінки най будуть часто файні, мужчини часто тверезі. Най фурт печуться колачі, у вас суботи на неділю, і Бог най дасть вам сирінчі, і любов, і віру, і надію. Дякуємо, файно. Дякуємо, Сюрдирич, розслідяйте. Тепер ще я буду казати, з Руздвом Христовим челядь дорога, зичу вам усім добра. Бажаю вам в новому годі, на Дарабі і на Толоці, у пивниці і на Події не прижитися біді. Кобирібка, парадичка, просо, ячмінь та пшеничка, все це вам ростило, пролодило та ще й здоров'я приносило. Дякуємо. А перед старим Новим годом, най Бог подержить всіх Василю, убожили в мирі і благодаті. Задумайте побажання, най вам Бог поможе, убусьте були всі здорові. Дякуємо, дуже файно було, дуже файно. Я ще та гіварецький чоловік, бо я не знаю гіварецький. Не усе вона сорочка, бо в нас висохта. Я от іду цінити кожне село, бо тепер не одно село. Та в кожному селі свій тохтас, який би не був сохтас, але все файно. І просто хочу пригадати, як малі діти обсуждали, чи отець як знає співати. То, так і би у вас оцінити. І він каже, мій отець співа то хорі, по нотах знає. А другий каже, та мій співа не по нотах, а по пам'яті. А третій каже, мій співа лише коли зовсім без пам'яті. Знаєте, мій дорогий родичу, коли ми ще у своєму дітці та гули ми в ансамблі, до нас приходить якийсь професіонал із музичної школи, це з консерватури, та звідти. Каже, хлопці, ви граєте по нотах, і ми кажемо, ні, ми по свальбах. Я хочу казати, що все гібло село, це хиві, хиві, а я вірю досить свійський, речі. У нас на вулиці Сортера треба додатися Сорташів. Уницьких. Сортаж Сорташі додержувати. Нас кажуть, ось добрі гості у міру. А й боліш на Закарпатті гостям се двічі радують. Коли приходять, і коли йдуть. Каже, побійтеся тих гостів, котрі мають много раз, кажуть, що йшли багет, та ті мають будуть довго сидіти. Кажіть нам, Газде, ось якісь ти раді, що наконець-то йдемо гет. Я як сусіди перебираю всю естафету, так кличу вас усіх від собі. Пойте мені тую сусідній керт. Добре, добре. Всі якісти є всі уроки. Вже велику банду. Усі повністю. Вона позвонила вже з тим на кришку. Добре би було, бо ми файно подякували нашим газдам та і газдинці, що вони нас так файно приймали, та й прийняли. Так і будемо вже йти гати, бо схожі. Це ще не конець. Конець. Кажіть. Начинайте дякувати. А начинайте дякувати. Дякуємо за те, що ви у нас є, за те, що ваше добре серце і ваша добра душа така щира хижа, приятна хижа. І приємно в будь-який праздник до вас прийти. Дай Боже вам і дарую вам
на довгі роки всього самого і самого найліпшого. Як? Бо наші русинські традиції, обами ще й самих, і передали своїм дітям, онукам і правнукам ще. Дякуємо, ми дуже раді, що ти нас не обійшли нашу хижу, а й зайшлисти до нас повеселити. Ой, дивне є народження Божого сина, Божого сина, породила Ісуса Христа, Діва Марія, породивши і сповивши, лягла спочивать, лягла спочивать. Заслав Господь, Господь три ангели, Христа доглядать. Заслав Господь, Господь три ангели, Христа доглядать. Ой, співали три ангели, з неба летючи, з неба летючи, ясну зорю, зорю ісповівши, Христа несучи. Тепер ви забуваємо з цими колядниками.